Раді вітати! Команда новин телеканалу «Ільдана» знову в ефірі. Продовжуємо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини. У студії Ірина Марченко, а передовсім про таке. У Черкаському художньому музеї волонтери зібрали кошти на автомобіль та передали 3 дрони військовим. Єдиний в Україні надсучасний прилад забезпечує якісну роботу черкаських медиків. Сьогодні день зенітних ракетних військ. Вони боронять наш повітряний простір найсучаснішою у світі зброєю. Служба безпеки провела багатоетапну спецоперацію у Черкаській області. У результаті комплексних заходів затримано поплічника рашистів, який збирав інформацію про базування сил оборони та планував підірвати залізницю під час переміщення військової техніки. Для виконання ворожого завдання зловмисник шукав тротил. За даними слідства, інформатором представників країни-агресора виявився мешканець Черкас, який раніше вже відбував покарання за вчинення злочину. Він особисто виїжджав на місцевість та фотографував розміщення українських військових і сил протиповітряної оборони в регіоні. Також збирав інформацію про маршрути військової техніки ЗСУ, надану іноземними партнерами, та планував замінувати, підірвати залізницю під час її переміщення. Наразі слідчі Служби безпеки України повідомили затриманому про підозру. Йому обрано запобіжний захід у виді тримання під вартою без права внесення застави. Зловмиснику загрожує до 12 років позбавлення волі. Спецоперацію проводили співробітники СБУ в Черкаській області за процесуального керівництва обласної прокуратури. За процесуального керівництва обласної прокуратури повідомлено про підозру двом працівникам Черкаської митниці за фактом вимагання та одержання неправомірної вигоди. Слідством установлено, що вони вимагали від підприємця гроші за нескладання адміністративних матеріалів про порушення ним митних правил під час ввезення 25 автомобілів з-за кордону та безперешкодне їх розмитнення. Обох службовців затримано на гарячому, безпосередньо під час отримання 1250 доларів, тобто по 50 зелених за кожен ввезений автомобіль. Прес-служба Черкаської обласної прокуратури повідомила, що підозрюваним обрано запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою. Кожен донат – це зброя проти окупанта. В Черкаському обласному художньому музеї відбувся захід «Стань мілітарі-меценатом», спікерами якого стали відомі блогери. Вони відповідали на запитання гостей, підтримали благодійну акцію зі збору коштів на авто для військових 93-ї бригади і показали приклад того, як кілька гривень можуть перетворитися на потужну підтримку ЗСУ. Детальніше у сюжеті. Цього разу до художнього музею завітали не лише, щоб подивитися на картини. Людей привела цікавість до відомих у Черкасах медіаперсон та можливість долучитися до збору коштів на автомобіль військовим. Серед спікерів – блогери Валентин Чернявський та Леся Мущенко, відома в соцмережах як «Лесічка», та засновник типових Черкас і благодійного фонду «Надія на майбутнє» Андрій Рябцев. Це благодійний фонд, створений з метою допомоги військовим та цивільним, які потрапили в скрутне положення. Основна мета нашого благодійного фонду – це допомога матеріальними засобами, авто та іншими засобами, які можуть потребувати військові або цивільні, в яких зараз немає можливості там собі щось придбати. Інформацію про збори коштів на допомогу українській армії тут ретельно перевіряють, якщо все прозоро, викладають на своїх ресурсах. Андрій Рябцев каже, війна не просить, а вимагає від кожного долучатися до волонтерства. Кожен повинен зараз в цей скрутний час допомагати меценувати свої кошти до різних благодійних організацій, ЗСУ, будь-що. Як тільки ви можете допомагати. У блогерки Лесі Мущенко свій рецепт. Сьогодні вона танцюватиме, співатиме, розповідатиме вірші заради донатів на потреби військових. Усе робиться для того, щоб наша армія ЗСУ поповнювалася автомобілем. Тому, звичайно, я не вагалася ні секунди. Мене перестріли в магазині. Два людина, жінка і мужчина сказали, тут буде захід. Я й прийшла. Ну, звісно, я прийшла. Я готувалася цілий тиждень, ви розумієте? Тому прекрасно я прийшла, і ми зберемо обов'язково кошти. Я буду сьогодні їм співати, дуже сильно співатиму. Вірші розказуватиму, а ніхто не розказуватиму. Звісно, що треба заплатити за все. Ну. За веселим образом дівчини приховане усвідомлення того, що будь-яка допомога на фронт – вагомий внесок в українську перемогу. І мало хто знає, що її близькі чи не з початку повномасштабного вторгнення волонтерять. Наша родина досить допомагає, моя мама дуже сильно допомагає на ЗСУ і випічкою. Ну, ми живемо в такій зоні, там мої батьки мене живуть дуже сильно близько до цих всіх територій, тому там усе нормально. Тому стараємося, як можемо, блогерською діяльністю я можу допомагати, наприклад, одяг приходить до
мене на огляд з магазинів, я переправляю людям, які цього потребують. Найбільша потреба військових сьогодні – це автомобілі та дрони. На збір першого присутнім запропонували задонатити, відправивши побажання військовим. Стартова ціна – 50 гривень. Нікому не буду пояснювати, як розходяться автівки, це як матеріал розхідний. І я хочу наголосити, що 100% коштів, які сьогодні будуть зібрані онлайн, з квитків, з усіх наших івентів, які будуть зараз на заході, всі будуть направлені на автівки. Мета – 150 тисяч. Автівку вже знайшли. Лишається зібрати необхідну суму, щоб придбати її та передати на фронт. Поки йде збір, волонтери не зупиняються та закривають потреби в дронах. Цього разу вдалося передати 3 «Мавіка» артилеристам 118-ї бригади. Пташки потраплять туди, де проходить службу відомий черкаський блогер Валентин Чернявський. Подарунок приймав начальник формування. Саме двом цим мужнім нашим захисникам ми хочемо передати подарунок. Без зайвих скромності, скажу, загальна вартість цього подарунку близько мільйона гривень. Це 3 дрони і 3 підсилювачі зв'язку для них. Хочу ще подякувати організаторам цього заходу, а перш ніж за подарунки «Мавік» і «Антени». Вони дуже знадобляться, величезне вам спасибі. Шкодую, що немає змоги зараз бути разом з вами там, а вже в режимі онлайн, але вже як. Співорганізаторка заходу Юлія Бранько, яка передала техніку військовим, каже, захід планують розділити на кілька частин, щоб охопити максимальну кількість цікавих спікерів. На кожній події відбуватимуться благодійні акції, а гості покажуть, як маленький внесок наближає нас до перемоги. Вони будуть власним прикладом намагатися показати, що бути меценатом, допомагати військовим – це обов'язок кожного. Я не помилилася з формулюванням, саме обов'язок, тому що якщо ми хочемо перемогти, кожен має вносити якийсь свій вклад в нашу спільну перемогу. Військові тримають наше небо, військові тримають лінію фронту, ми маємо надійно тримати тил. Цього разу волонтерам вдалося зібрати майже 35 тисяч гривень. Ці кошти отримали завдяки донатам у 10, 20 та 100 гривень, підкреслюють організатори. Вікторія Чорнобривець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана». Надсучасний американський прилад забезпечує якісну роботу медиків Черкас. Єдиний в Україні автоматичний біохімічний аналізатор такого класу і розмірів, здатний у рази підвищити ефективність цілої лабораторії. Як саме він це робить і де в Черкасах можна здати аналізи, які перевірить ця машина, знає Владислав Бедренець. Біохімічний аналізатор на сьогоднішній день є необхідним інструментом будь-якої лабораторії. Черкасам пощастило ж найбільше. Клініко-діагностична лабораторія міської інфекційної лікарні має прилад унікальний в Україні. Виготовлений і встановлений спеціалістами зі Сполучених Штатів Вітрос 5600 є справжнім дивом сучасної медичної техніки. На цьому апараті ми виконуємо більше 217 найменувань досліджень. Це і біохімічні дослідження, імунохімічні дослідження, дослідження маркерів вірусних гепатитів, гепатиту А, гепатиту Б, гепатиту С. Також є дослідження серологічні ВІЛ-інфекції. На даному апараті також ми виконуємо. Крім того, дуже широка лінійка гормональних досліджень гормональної панелі. Це і гормони щитовидної залози, і гормони статевої сфери. Крім того, цей апарат єдиний поки що в Україні в такому комплексному варіанті, який дозволяє досліджувати навіть на наявність наркотиків у сечі і в крові. Сучасна лабораторія почала активно діяти торік. За недовгий час існування провела вже понад 130 тисяч досліджень. І не дивно, адже досвідчений персонал, який нараховує 18 фахівців, та сучасне обладнання з Європи та Америки дозволяють проводити понад 1000 досліджень на добу. Медики відзначають, що їхній заклад має найбільший спектр лабораторних досліджень, які виконують у Черкасах та області. Клініко-діагностична лабораторія Черкаської міської інфекційної лікарні почала функціонувати саме в ковід в 2020 році. На той момент виконувалися необхідні для пацієнтів дослідження. Ми забезпечуємо повний спектр лабораторних досліджень, навіть спектр ширший, ніж у деяких приватних лабораторій. Для потреб пацієнтів, які госпіталізуються в інфекційну лікарню, госпіталізуються в основному не тільки пацієнти Черкас, міста Черкас, а і Черкаської області.
Створення сучасної лабораторії під час пандемії – це чергове підтвердження того, що українці вміють не лише виживати, а й виходити з найважчих подій переможцями. Владислав Бедренець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана». Фішинг є найбільш поширеним способом отримання зловмисниками паролів до поштових скриньок і сторінок у соціальних мережах. Це вид шахрайства, коли у довірливих або неуважних користувачів виманюють персональні дані. Як діяти, щоб ваші соцмережі не зламали, розповідає кіберполіцейський Олег Паншутін. Одним із наступних способів вчинення шахрайства, пов'язаних із фішингом, є заволодіння облікових записів, в першу чергу облікових записів месенджерів. Шахраї під виглядом відомих організацій всеукраїнських, міжнародних, створюють чат-боти в месенджерах із, наприклад, назвами виплати ООН, відключення електроенергії, локдаун і так далі. Після того, як особа намагається війти в цей чат-бот, вона ділиться своїм номером телефону, сам месенджер приходить повідомлення із інформацією про код. Після того, як дана особа повідомить цей код в Telegram, велика ймовірність, що саме цю сесію месенджера буде викрадено. Сторонні особи мають можливість користатися цим обліковим записом в своїх корисних цілях. Тому в жодному випадку інформацію персонального характеру, а саме інформацію щодо номеру банківського рахунку, CVV-коду, строк її дії, і особливо коди підтвердження, які приходять в смс-повідомлення і в пуш-повідомленнях клієнт банку, ні в якому разі не потрібно передавати стороннім особам. Відверто про війну. Режисер Ахтем Сейтаблаєв презентував у Черкасах стрічку «Мирний 21». Подія відбулася в кінотеатрі «Україна». Першими глядачами стали ті, хто безпосередньо захищає батьківщину. Про прем'єру, яка розкриває частину історії російсько-української війни в сюжеті Вікторії Чорнобривець. Розбиті будинки, гарматний залп та залишки автівок мирних жителів. Виставка «Світлина актора», режисера та військового Ахтема Сейтаблаєва та його колег передує презентації фільму «Мирний 21». Організатори свідомо оформили шлях до кінозалу світлинами з наслідками руського міра. Адже і вони, і стрічка описують реалії сучасної російсько-української війни. На прем'єру запросили тих, хто є безпосередніми учасниками наближення перемоги. Ми запросили хлопців, які повернулися із зони бойових дій, учасники бойових дій, тобто ті, які зараз вже перебувають на мирній території, але в них ще, знаєте, в душі, як то кажуть, болить. Тому їм це також ця стрічка була близька, подивитися трохи, але певним чином і розвантажитись для того, щоб і цивільні також могли подивитися і доторкнутися до теми війни не з телеекранів. Стрічка дійсно побудована на реальних подіях 2014 року, коли східний сусід показав своє справжнє обличчя. Тоді на Луганщині розпочався наступ Росії, в результаті якого утворилися так звані ЛНР та ДНР. Цьому передувала анексія Криму, розповідає режисер фільму Ахтем Сейтаблаєв. Я був в Криму в 2014 році, саме 28 лютого, і на власне очі бачив, як відбувалася окупація Криму. Факт залишається фактом. Здебільшого ті люди, які зобов'язані були за своїми посадовими, зобов'язаними виконувати наказ, на жаль, вони були. Тому багато причин. І суб'єктивних, і об'єктивних. Ось, але саме в той момент я пам'ятаю ці свої відчуття безпорадності і безсилля, коли ти не розумієш, річ, коли ти розумієш, що нічого діяти не можеш. Через особливості професії була надія, що світ відреагує на дії окупантів. Проте дива не сталося. Виявилося, що не всім близьким можна довіряти. Але в історії з луганськими прикордонниками все навпаки. Жоден з військових не порушив присяги, додає режисер. Тому фільм «Мирний 21» – це про вірність своїй справі, відданість роботі та сміливість захищати батьківщину до останнього, навіть якщо сили нерівні. Про вплив гібридної, в тому числі інформаційної війни, ми всі добре, да, добре обізнані. І тому я не міг повірити, що особовий склад, який на той час проходив свою службу в штабі Луганського прикордонного загону, на 85% складався з місцевих мешканців і жоден не зрадив. Ну, це для мене на той час виглядало майже фантастично. Ось я почав дізнаватися і можливість зняти цю історію, да, зробити разом з командою, ну, таку певну творчу рефлексію на ці події. Ми дещо скомпінували. Звичайно, це в першу чергу художня стрічка.
події, взяті за основу фільму, розгортаються у травні 14-го. Згодом протистояння двох військ переходить у затяжну АТО-ООС. Сьогодні ж маємо повномасштабну російсько-українську війну. І воювати доводиться не лише автоматними чергами, а й словом. Одну з ролей зіграв Павло Лі, який також пішов воювати і загинув, рятуючи дітей від ворожого обстрілу, віддавши власний бронежилет. Стрічка стала посвятою всім, хто віддав життя за незалежність України. Це посвята насамперед йому і, власне, і коли відбувався широкий прокат в Україні, так само версія, наприкінці якої з'являється фотосвітлина Павла Лі, його слова до своєї мами і наші слова до нього, наприкінці фільму. Тому якщо вистачить терпіння додивитися, ви побачите це. Вікторія Чорнобривець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана». В Україні 3 липня відзначають День зенітних ракетних військ повітряних сил ЗСУ. Попри численні ворожі атаки, вартові українського неба щодня демонструють професіоналізм, збиваючи ворожі повітряні цілі та боронять наш повітряний простір найсучаснішою у світі зброєю. Рашисти понад усе хотіли знищити наше ТПО. Вони хотіли легкої прогулянки в українському небі. І вдарили по зенітним ракетним військам. Але ми вистояли і вистрілили. А вони отримали ось це. Ось це. Ось це. І ось це. Усі разом ми продовжуємо бити окупанта в українському небі. Найсучаснішою в світі зброєю. З початку повномасштабної війни знищено більше 600 ворожих літаків, вертольотів, більше 1200 крилатих ракет. Тисячі розвідувальних та ударних безпілотних літальних апаратів. Більшість знищених повітряних цілей саме на рахунку зенітно-ракетних військ. Побратими, дякую вам за роботу. Сьогодні ми вшануємо воїнів зенітно-ракетних військ. Мої вітання усім, хто на бойових позиціях, усім, хто боронить рідне небо. Ви показали, на що здатні. Дякую я вам, дякує Україна. Дякую весь світ. Українці, вірте в Бога і протиповітряну оборону. Разом до перемоги! Такими були інформаційні підсумки станом на сьогодні. Дякую за вашу увагу та довіру. Бережімо одне одного, допомагаймо нашим захисникам і захисницям, борімося, поборемо.